Ваш син – надзвичайний юнак. У нього дуже розвинені когнітивні навички. У нього більше спільного з Ейнштейном і Моцартом, ніж із нами. Я б хотів попрацювати з ним. Підготувати його, щоб він міг жити повноцінним життям. Цього я вам не дам. Наш світ не дуже привітне місце. І він має навчитися жити в ньому. Як ви потрапили в консалтинговий бізнес? У мене татко-аудитор зі всіма прибамбасами. Придуркувати кишеньковий протектор. І я маю цей протектор. О, а він гарний. Ви любите головоломки? Що ви тут бачите? Це фото зробив 3 роки тому таємний агент. Це та сама людина. Його бачили в Тегерані, Тель-Авіві і Неаполі. Ризикуючи життям, він відмиває гроші найжахливіших людей на планеті. Наркобаронів, торговців зброєю, махінаторів, найманих убивць. Як він досі живий з такою клієнтурою? Уявіть, які таємниці він приховує. Що ви тут робите? Хто ви такий? Ти інакший. Рано чи пізно це почне відлякувати людей. Мені важко налагоджувати контакти з людьми. Хоча я так цього хочу. Якщо ви забагато знатимете, вас можуть прибрати з міркувань безпеки. Коли ви станете на цей шлях, дороги назад не буде. У мене є дуже небезпечні клієнти. Чому ж вони вас переслідують? Ви ж лише аудитор. Треба звернутися в поліцію. Поліція не допоможе. То хто ж він такий? Аудитор. Типу фінансовий ревізор? Не зовсім.